Іванці Собор з міста Тячів 5 років. Восени дівчинка мала би піти до школи, але усі плани перекреслив невтішний діагноз – ретинобластома – пухлина ока. Це захворювання, яке найчастіше розвивається у дітей молодшого віку. Опікуватись дитинкою допомагає бабуся, адже в матері дівчинки ще 3 доньки, найменший з яких 3 роки. Розповідає, перші прояви недуги насторожили ще рік тому. На жаль, після обстеження висновки лікарів підтвердили онкозахворювання. Зараз родина намагається зробити все можливе, щоб Іванка отримала шанс перемогти недугу. Ми пішли до тячівських врачів, до дитячої очної врачихи. Вона нас направила в Мукачево, в Мукачевську дитячу лікарню. Оттуда, з Мукачевської дитячої лікарні, нас направили в Одесу підтвердити діагноз у інститут Філатова. Ми там з Іванкою 2 неділі пролежали. Попереду на Іванку чекає дороговартісне лікування. Родина у скрутних умовах і самотужки не в змозі його оплатити. Тому просить людей допомогти їм врятувати життя крихітки. Адже терапію потрібно розпочати якнайшвидше. Попереду у нас чекають операції і важкі хіміотерапії. Дуже дорого нам це обходиться. Просимо небайдужих людей нам допомогти спасти життя дитині. І дякую всім, хто вже нам допомагає. Іванка – дуже життєрадісна дівчинка. Каже, любить малювати і хотіла би разом з іншими дітьми піти до першого класу. Я хочу в школу читати і писати. Чи матиме маленька шанс на лікування онкодіагнозу, залежить від кожного з нас. Кошти на лікування можна переказати за банківськими реквізитами, які ви бачите на екрані.